Яблуко. Дмитро Павличко. На галузці яблуко висіло, каменем я кинув, перебив гілочку, аж серце заболіло. І навіщо я таке зробив? Не подумав. Лютий недотепа, за добро я розплатився злом. І стоїть коло дороги щепа, наче птах з підстреленим крилом. Яблунько моя зеленокрила, може ти й заплакала тихцем? Ти ж для мене яблуко вродила, я ж у тебе кинув камінцем. Засихає перебита галузь, і в душі горить, немов батіг совісті, а яблуко зосталось, мій важкий, хоч недостиглий гріх.